Сонце заходить. Василь Сухомлинський. Мабуть, від матері почув я ці слова. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Я ще не знав тоді, що це вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я був маленький, не вмів ні читати, ні писати, але краса поезії вразила мене. Мені чулася в цих словах музика. Кожне слово було для мене яскравим малюнком. Слово нараз відтворило ті картини, які щодня бачив, але немов би не бачив у них краси. Тепер ця краса постала переді мною і засвітилася. Її принесло слово. Я все повторював і повторював Шевченкові рядки. Мені хотілося співати їх. Тепер вони мені не тільки нагадують про дитинство. Вони надихають мене. З рідного слова, з прекрасної нашої української мови, починається для мене вітчизна.